Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Ріст вдвічі. Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. Тільки за останню добу в країні зафіксували понад 5 тисяч нових інфікованих, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. У списку антилідерів – столиця, Львівська, Харківська, Одеська та Дніпропетровська області. Зокрема, на Дніпропетровщині минулої доби занедужали 422 мешканці, натомість 137 одужали, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Більшість хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Марганці, Жовтих Водах та Новомосковську. Загалом на Дніпропетровщині за весь час пандемії захворіли понад 143 тисячі мешканців, подолали недугу майже 134 тисячі. У регіоні від ковід зробили понад мільйон щеплень. У той же час в Україні можуть ввести обов'язкову вакцинацію проти коронавірусу. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Він зазначив, наразі щеплення добровільне. Однак уряд може внести деякі зміни. Зокрема, неодмінна вакцинація може торкнутися фахівців певних професій, зазначив Віктор Ляшко. Заплатили за роботу власною свободою. На Дніпропетровщині під час спецоперації співробітники міграційної поліції звільнили з трудового рабства 60 людей. За попередньою інформацією, члени злочинного угруповання вербували людей по всій Україні для роботи на своїх сільгоспугіддях. У власності фермерів було 500 гектарів полів у Дніпровському та Новомосковському районах. Людям обіцяли гідну платню, однак замість цього поселили їх у бараках і розплачувалися їжею. У ході слідства поліціянти затримали трьох чоловіків та провели обшуки у них вдома та на роботі. Вилучили зброю, набої, паспорти робітників, банківські картки, гроші та три автомобілі. Затриманим повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Було проведено 18 санкціонованих обшуків, у ході яких встановлено 60 осіб, які утримувалися з метою трудової експлуатації. Наразі затримано трьох чоловіків у порядку статті 208 КПК України та вручено їм повідомлення про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає санкцію від 8 до 15 років позбавлення волі. Амбулаторія з нуля і відремонтовані відділення в лікарнях. У Кам'янському після будівництва відкрили першу амбулаторію в Романковому. Там обслуговуватимуть 6,5 тисяч жителів. А у двох медзакладах міста відремонтували два відділення. Зокрема, у 6-й амбулаторії з'явилося відділення спеціалізованої допомоги дітям, де прийматимуть офтальмолог, отоларинголог, хірург-травматолог та ендокринолог. Також вперше осучаснили педіатричне відділення в корпусі міської лікарні номер 9. Там облаштували двомісні палати, встановили нові меблі, відремонтували бокси. Дуже радіємо, тому що ті умови, які створені для лікарів, для наших маленьких діточок, вони дуже всіх радують. По-перше, діти дуже веселі, вони радіють нашим стінам, і для них слово «лікарня» вже не є чимось таким страшенним. По-друге, у нас дуже радіють наші співробітники, бо вони таких умов для праці ще не мали. Больниця просто шикарна становиться. Нам курси масажів назначили, електрофорезів, виходить ЛФК, всім довольні. Один із основних напрямків нашої діяльності – це покращення матеріально-технічного стану медичних закладів. На даний час ми вже проводимо проєктування повного капітального ремонту всіх будівель 8-ї лікарні, 9-ї лікарні, а також утеплення основних корпусів 4-ї лікарні, 5-ї лікарні. На 50% виконано. У Дніпрі на житловому масиві Покровській у розпалі реконструкція вулиці Юрія Кондратюка. Там вже уклали нове дорожнє покриття, частину тротуарної плитки та змонтували ліхтарі з LED-освітлення. Коли планують завершити роботи, дізнавалися журналісти відкритого. Дніпрянка Галина Смирнова мешкає на вулиці Кондратюка вже зо три десятки років. Каже, за цей час вулицю капітально не ремонтували жодного разу. Повсюди були ями, а ввечері доводилося йти навпомацки, адже освітлення не було, розповідає жінка. Зараз вулиця змінюється кардинально. Не тільки я рада, рада всі жителі. З удовольствием ждуть окончання цього ремонту, щоб спокійно переходити.
улице, не волноваться. Меняется и сам город, и меняется наш район. Все прекрасно. Реконструкція на вулиці Кондратюка у два етапи, розповідають підрядники. Наразі добігає кінця другий. Уже замінило освітлення, встановило сучасні LED-світильники. Практично всі підготовлені роботи по укладці тротуарної плітки всі зроблені. Значить, і плітка сама уложена вже більше половини. Значить, на цьому участку, де ми зараз присутствуємо, значить, йде підсипка того слою, який має бути по проєкту. Це пісок, щебінь. Ми чуть-чуть усилюємо там. Пісок, щебінь, геотекстиль, відсів і плітка. На об'єкті працюють зотри десятки працівників та спецтехніка. Крім цього, на вулиці капітально відремонтували дощоприймач та замінили асфальтне покриття. Також для безпеки дніпрян встановлять металеву огорожу, яка розмежує тротуари проїжджу частину. Проходить доповнительний монтаж велосипедних дорожок, тротуарного покриття. В тому числі було удалено около сотні деревьев. На їх місце будуть висаджені порядка 120 деревьев і около 700 кустів. Здесь будут зоны отдыха, детские площадки, спортивные площадки. Здесь заменено полностью все освещение, установлены современные LED-светильники. Также по всей территории у нас будет уложен газон и будет автоматический полив. Місцеві з нетерпінням чекають завершення ремонту вулиці. Сейчас спасибо. Нам буде у нього магазин ходить хорошо. Ми всім довольні, бачимо, що буде порядок. На реконструкцію з міського бюджету виділили 42 мільйони гривень. Завершити роботи планують вже до початку листопада. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше в Україні відбувся унікальний турнір «Hard Combat». Бої в ексклюзивному форматі 2x2 пройшли в яхт-клубі «Січ». 8 пар, 16 майстрів з різних видів єдиноборств приїхали до Дніпра з Білорусі, Туркменістану та різних міст України. Про видовищні бої, враження спортсменів та організаторів Олександр Тущенко розкаже. Перша на ринзі команда White Knights та Octagon. Кікбоксинг і тайський бокс проти самбо і рукопашного бою. У хлопців три раунди по дві хвилини, аби визначитися, хто з них найкращий. Перемогу здобуває команда «Червоного кута». В основному бійців, які вийшли на ринг, по 10-20 років досвіду. Вони переможці українських, європейських та світових змагань. Всі хлопці дуже достойні, рівні, скажімо так, аутсайдерів я явних не бачу, так же, як і явних фаворитів. Тому може бути маса сюрпризів, плюс багато дуже серйозні як особисті. Спортсмени, каждый в единичном составе, а все-таки как команды они сработают, как построят стратегию, как правильно начнут они этот бой, ведь это ж 2x2. Хтось із хлопців роками тренувався зі своїми партнерами, інші ж познайомились, перш ніж прийняли рішення стати учасниками Hard Combat. Так а яка стратегія? Вийшов до бій. Нам головне, то есть я понимаю, що от Жеки, то есть я даже його не знаю, то есть как бы да, мне главное побоксировать. Также я думаю, йому главное побоксировать. Особливість змагань: два бійці можуть нападати на одного, один вибув через травму, інший має протистояти двом суперникам одночасно. Звичайно, без цього не обійшлось. Сергій з команди «Побідім Тім» разом з напарником перемогли в першому колі боїв та стали напівфіналістами. Молодець, молодець. Все, Сергій, не трогай. Не трогай, ось задушу. Стоп! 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 Виграли бистро. Опять чисто виїжджаємо. Головне друг другу допомагати в цей момент, не розтерятися. Нам допомагали, звісно. Та в полуфіналі хлопці з Павлограду White Knights вибили Сергія зі змагань. Вердикт лікарів – ребра не зламані, але до бою не допустили. Я так вважаю, що другий раунд чисто за ними.
Кошель очень разозлился, видно. Тяжело сейчас будет. Дві години видовищних боїв закінчились у півфіналі. За дощилою організатори вирішили перенести змагання. Навісу над рингом не було, бо цього дня синоптики прогнозували пориву вітру, який міг зірвати накриття та покалічити учасників чи глядачів. Зносим, зносим! Ей! Зносим, зносим! Не забивай! Коли визначиться найкраща пара бійців чемпіонату «Хардкомбат», організатори пообіцяли озвучити на сторінках соцмереж. Для всіх, хто придбав квитки, вхід на продовження чемпіонату безкоштовний. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Сьогодні з 15 до 17 перекриють проїзну та пішохідну частини проспекту Дмитра Яворницького від вулиці Андрія Фабра до вулиці Воскресенської. Рух призупинять через будівництво метро. На цей час схема руху громадського транспорту буде змінена. Більше про це читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай ваш день буде добрим.